По-перше, хотів би звернути увагу, що дійсно у нас проблема в цій країні – те, що багато є порушень з боку пішоходів. Це залежить не від того, що є одна сторона медалі, це завжди є дві сторони. Є водій, який керує транспортним засобом, є також пішохід, який переходить дорогу або в встановленому місці на дозволений сигнал світлофору, або порушуючи правила дорожнього руху, нехтуючи своїм здоров'ям, а іноді і життям. Іноді ми проводимо постійну статистику. Так, ми коли бачимо їх певні цифри, ми вже боремося з наслідками. Але потрібно дивитися в першу чергову причину. Можна багато чого розповідати, що може зробити патрульна поліція. В першу чергу девіз у патрульної поліції всі такі, що так, ми повинні бути ініціаторами, ми повинні допомагати, ми повинні показувати проблематику, яка є в даній сфері, але самотужки ми це зробити не зможемо. Ми не зможемо подолати проблему, якщо ми будемо постійно кричати з екранів і розповідати, стільки пішоходів збито, стільки отримали травми, а, на жаль, серед цих травмованих є діти. Діти малого віку, і причини дуже великі. Тому було звернуто увагу керівництвом департаменту патрульної поліції щодо проведення даного заходу по всій Україні. І буде проводитись він, як ви бачите, майже два тижні. О, два місяці, вибачаюся. У нас вже ми провели певну статистику, і є притягнуто з початку року, тільки задумайтесь, притягнуто до відповідальності, тобто за порушення правил дорожнього руху самих тільки пішоходів, 726 чоловік. Це та цифра, яка є на сьогодні. Із них біля сотні – це ті пішоходи, які в стані алкогольного сп'яніння, які створюючи великий ризик як для себе, так і для інших учасників дорожнього руху. Що мається на увазі відпрацювання пішохід? Це не як раніше було. Вийшли на вулиці, давайте побільше оформимо людей і все, на цьому ми закінчимо. Ні, ми починаємо дивитися причини. Яка причина травмування дітей? В першу чергу, це коли дитина, батько якої дали наушники, вона йде зі школи. Що вона робить? Вона одягає ці наушники, вона слухає музику, не звертаючись на дорогу, вона починає переходити. І вона починає переходити, не чуючи, що автомобіль їде справа або зліва, чи починає тормозити і тому подібне. Вона зненацька виходить на проїжджу частину, навіть на пішохідну дорожку, але зненацька. І водій, який думає, що якщо дитина зупинилась, вона дасть йому дорогу, в останній момент шагає на зебру. Ми це доводимо. Ми доводимо як дітям, що це небезпечно знаходитись на вулиці, переходити проїжджу частину наушника. Це небезпечно, в першу чергу, для них. І звертаємо увагу батьків самих.